Ну, а далі поговоримо про інші аспекти, так мовити, сміттєвої теми, зокрема про екологічні наслідки стихійних звалищ, про стан екології загалом в Україні. Говоритимемо ми про це із Максимом Сорокою, доцентом університету науки і технологій, координатором мережі «Довкола». Пане Максиме, я вас вітаю в ефірі. Добрий вечір. Ну, пропоную почати з теми стихійних звалищ. Наскільки взагалі це явище зараз поширене у нас в Україні? Як такі місця виявляють і, власне, головне, як боротися із їхньою появою? Складне питання. Якщо ми будемо говорити в контексті останнього сюжету, вкрай цікавого, такі випадки не поодинокі на території України, і вони не є новими. Ми маємо це розуміти. Ще в 2017 році Кабінет міністрів України ухвалив стратегію поводження з відходами, де в фабулі чітко зазначалось, що стихійні сміттєзвалища стали просто пошестю на території України, і ця проблема погіршилася під час повномасштабного вторгнення. Інше питання, що тут потрібно розділяти проблеми. На прикладі Обухова це є недопрацювання органів місцевого самоврядування. І тут потрібно наголосити, що це віддано на поталу саме місцевого самоврядування проблема ця. Згідно законодавства і старого, і нового закону. Тому тут не державні органи, а саме органи місцевого самоврядування в умовах децентралізації, вони займаються цими питаннями з точки зору побутового сміття. Інший аспект – це нові стихійні сміттєзвалища, які привнесла нам війна на територіях, які були тимчасово окуповані, або на територіях, де ведуться зараз активні бойові дії. Тут, а вже ж, трошки інше питання, інші особливості тих сміттєзвалищ. Проте прямо зараз, наприклад, якщо говорити мовою цифр, на єдиному порталі «Екозагроза» нашого Міндовкілля, прямо зараз операційно відбувається майже 200 заявок від громадян про стихійні сміттєзвалища на всій території України, абсолютно всі області. А в умовах війни у нас набув, так мовити, популярності от ще один підвид таких стихійних звалищ, а саме це медичні відходи. Як багато їх в Україні? Чому вони з'являються? Як ці відходи утилізувати правильно, щоб таких звалищ не було? Так, це велика проблема, з якою ми будемо боротися ще багато-багато років. І в цьому сенсі тут важливо нагадати досвід інших війн на планеті Земля за останні 50 років. Дивіться, проблема медичних відходів була в тому, що в старій версії закону про відходи, медичні відходи якби були, якби і не відходи. Тому їми то займалися, то не займалися, як небезпечними відходами. І найпростішим для суб'єктів господарювання і органів місцевого самоврядування було зробити вигляд, що проблеми не існує. Був ухвалений зараз під час євроінтеграційних процесів в Україні сучасний закон про управління відходами в Україні. Він є компромісним, проте це питання частково вирішує. Як вони утворюються в умовно безпечних територіях, це традиційне явище, ми всі звертаємося за лікарською допомогою, всі ходимо до стоматолога або здавати лікарські аналізи. І згадайте, завжди утворюється принаймні ватка після здачі крові, або та сама ампула, куди ви здавали кров і так далі. Інша проблема – це величезна кількість відходів, яка утворюється на стаб-пунктах і медичних пунктах, там, де йдуть активні бойові дії. Це є проблема. Фахівці з екологічної безпеки це розуміють, намагаються з цим поводитися там, де це можливо. Проте це лихо, з яким ми маємо погодитися. Да? Наприклад, мої колеги, які займаються небезпечними такими відходами, прекрасно розуміють, що на лінії зіткнення це не є основною проблемою. Проте несе нам загрозу. Наприклад, такі місця тимчасового зберігання великої кількості цих медичних відходів спостерігаються саме на сході, на півдні України, в містах, де активно відбувається допомога для поранених. Зараз це просто накопичуються ці відходи, аби далі, коли ситуація стабілізується, можна було з ними поводитися так, як вимагають відповідні євродирективи. І в Україні є потужності, вони невеличкі, але вони є. Саме тому їх от намагаються просто зараз ізолювати.
в цьому питанні. Інша проблема – це такі стихійні звалища, які залишилися після окупантів. Ось це величезна проблема, тому що навіть фахівці не можуть до них дістатися, оцінити їх екологічну безпеку, санітарну безпеку, так як здебільшого окупанти під час відступу вони їх заміновували спеціально, щоб і далі посилити цю екологічну проблему, з якою стикнуться громада після деокупації. Тому, як ми бачимо, спектр проблем величезний. З іншої сторони, ну тут держава прекрасно розуміє, ці правила вводяться, і військово-цивільні адміністрації, наприклад, з тими, з ким я спілкуюся, а от Запорізька область, вони цю ситуацію прекрасно розуміють і зараз по змозі намагаються їх просто ізолювати. Інше питання в умовно інших регіонах. От ви сказали, що треба поводитися з цими медичними відходами, як у країнах ЄС. А власне, як у країнах ЄС? Який міжнародний досвід? Як там поводяться із медичними відходами? І взагалі, як борються там зі стихійними звалищами? Та як вирішують цю проблему загалом? Світовою практикою, найбільш безпечною практикою поводження саме з медичними відходами є їх тимчасове зберігання, а потім знищення при дуже високих температурах. Це спеціальний високотемпературний піроліз, тому як в медичних відходах найголовніше і унеможливити подальше розповсюдження потенційних хвороб. Якщо ми будемо говорити саме про медичні відходи. По інших відходах, тут перша в Європейському Союзі є так звана п'ятикрокова система боротьби з стихійними сміттєзвалищами. Не треба мати якісь, плекати якісь ілюзії, в Європі досі є в країнах стихійні сміттєзвалища. Ну, на жаль, це ж люди. Проте вони застосовують п'ятикрокову систему. Перший крок – це є виявлення. Тобто, коли населення іде по вулиці, гуляє містом і бачить, що утворюється стихійне сміттєзвалище, воно повідомляє про це органи місцевого самоврядування та влади. Тому як потрібно виявити його і відповідним чином маркувати. Для цього, наприклад, в Україні є система екозагрози, там чат-бот, сфотографували, поставили координати, повідомили, а вже Міндовкілля повідомить відповідним інспекторам на місцях, вони перевірять і далі діло піде. Другий крок – це є зменшити кількість утворення відходів, тобто почати нарешті сортувати. Ну і далі третій крок – це їх тимчасове вивезення, повторне використання, четвертий крок. І уже на п'ятому кроці це є захоронення того, що ми не можемо використати повторно. Шановні співгромадяни, на жаль, ми і перші два кроки не виконуємо. Тому тут потрібно кожному, якщо ви бачите, що відтворилося стихійне сміттєзвалище, потрібно про нього повідомити, його потрібно маркувати. Тому якщо не маркувати його, проблема не вирішується. І для цього зараз є зручний сервіс. І другий момент – та почніть нарешті сортувати і зменшувати кількість тих відходів, які утворюються. Ми могли з вами бачити в сюжеті попередньому, можете відмотати назад, наші телеглядачі, і зверніть, будь ласка, увагу на той сміттєвий пакет, що це й досі є змішані відходи. Відповідно, і ціна, відповідно, повний бардак з ними. Як тільки ми почнемо відсортовувати відходи, а в Україні зараз, до речі, велика проблема з макулатурою, да, відсортовувати папір, метал, скло і далі органічні відходи, які ведуть на компостування, проблема почнеться вирішуватися сама собою, тому що бізнес зараз в Україні зацікавлений в вторинній сировині. Якщо ви звернетеся до статистичного збірника за 2022 рік, в рік війни, Україна закуповувала макулатуру, ввозила, імпортувала макулатуру і відходи пластику, тому що переробним підприємствам просто їй не вистачає зараз цієї вторинної сировини для створення податків, які далі підуть на підтримку нашого війська. Тому ось, давайте почнемо з цих перших двох кроків. Останні три кроки, воно стосується не широкої аудиторії, а вже органів місцевого самоврядування і органів управління. І цим займаються поступово, як приклад, ініціативи з будівництва трьох великих сміттєпереробних заводів. Ну, подивимося, чи добудують вони їх, або ті самі ініціативи з будівництва станції біологічного компостування. Тут можна нагадати, наприклад, досвід Львова, дуже успішний приклад в цьому сенсі.
Тому ось такі поради, вони дуже прості. Вони здається, що це щось складне. Проте ця проблема Європою була поступово вирішена за 20 років. Вони свою стратегію оновили в 96-му році і в 2016-му році офіційно повідомили, що вони подолали цю проблему на 70%. Угу. Ось, але вони впродовж 20 років, використовуючи прості 5 кроків, вони подолали цю проблему. Ми йдемо шляхом Європи, тому давайте почнемо з перших 2 кроків. Маркуємо і сортуємо. Ну, добре, але з сортуванням є такий нюанс, що, от, наприклад, да, я відсортував там папір, пластик, якісь харчові відходи, але немає у нас баків для окремих відходів. Приїжджає машина і все гамузом збирає і вивозить. Тобто, що робити потім з цим відсортованим сміттям? Куди його вести, щоб воно було правильно перероблене? Шановні, така сама проблема є і в мене, тому що моя родина і я особисто сортуємо вже 3 роки свідомо. І я з цією самою проблемою стикаюся. Як було вирішено, наприклад, в моїй мікрогромаді, да, такій квартальній громаді, ми звернулися і нам було поставлений бачок для пластику, і пластик, принаймні, стало зручно вивозити. Щодо макулатури, я знаю найближчі, і всі в мене на вулиці знають найближчий пункт прийому макулатури. Да, він знаходиться далеченько, це проблема. Проте цю макулатуру збирається і раз на місяць особисто я, раз на місяць її вивожу. Щодо металевих і скляних, ну, наприклад, нас зараз збирають це ті самі, хто збирають пластик. А вже ж ця проблема є край поширена. На жаль, немає таких відкритих сервісів на рівні органів місцевого самоврядування щодо пунктів прийому вторинної сировини. З іншої сторони, нещодавно в Києві був форум по відходах, і там було задано це питання представникам голів органів місцевого самоврядування. А чому ви не створюєте ці пункти? Знаєте, яка була відповідь отримана? Найнеочікуваніша. А ніхто не звертався. От запитайте себе, будь ласка, той, хто сортує, або ви, да, ви ж сказали, що ви сортуєте, чи зверталися ви до свого органу місцевого самоврядування, щоб він, ну, сказав, де цей пункт? Почніть, будь ласка, з цього. Да, на жаль, карт нема. З іншої сторони, ось цей новий закон, він якраз і покликаний. Ви думаєте, в Європі не розуміли, наскільки корумпованим є бізнес, пов'язаний з відходами в 90-х роках? Все вони прекрасно зрозуміли. Саме тому євродиректива таким чином побудована, що вона лібералізує цей процес, робить його ринковим. А ринкові відносини створять новий сервіс для громадян. Будуть боротися за ту так звану вторинну сировину. Зараз це є проблема, але почніть з себе. Запитайте у свого сільського голови, квартального, або напишіть вашому голові, очільнику міста. А будь ласка, скажіть, дуже просте питання, а де я можу здати на вторинну переробку? З іншої сторони, пане Максиме, ми вас зрозуміли, і головна ідея в тому, так що за нас ніхто нічого не зробить без нас, тому треба щось робити і самим. Я вам дуже дякую. Можна було б довго говорити на цю тему, але, на жаль, у нас дуже обмежений ефірний час. Я нагадаю, що про екологію України, про правильне збирання сміття, про його утилізацію ми говорили з Максимом Сорокою, експертом з екологічної безпеки, доцентом Державного університету науки і технологій.